Маточних вегетативних підщеп – два поля маточно-живцевих садів, з яких заготовляють різні сорти яблунь та поле, де вирощують привиті окулянти на 14 гектарах у Жгородщини, розмістилось одне з фермерських господарств. Вже сьомий рік тут займаються вирощуванням саджанців, здебільшого яблуні. Також сливи, груші, абрикоси, черешні, вишні, персика та їх реалізацією. Плодорозсадник – це на даний час це вигідна справа. Плюси в чому? В тому, що є державна підтримка для садівників, не для нас, а іменно для садівників. Компенсація коштів за посадочний матеріал. Це великий плюс. Мінусів практично ми не маємо. Перспективи є постійно, тому що це хороша тема садівництва, вона створює робочі місця і такий фінансово-ємний, в принципі, вид бізнесу. Від 10 до 100 тисяч умовних одиниць необхідно вкласти для створення гектара насаджень, залежно від ступеню інтенсифікації. Садівництво потребує значних капіталовкладень. Крім того, є чимало ризиків. Найбільша проблема для фермерів – погодні умови. Кожного року катаклізми, тобто позапрошлому році був мороз, тобто яблук взагалі не було. Потім один рік був такий, що яблук було перевиробництво, тобто не було де їх дівати. Тобто це питання, в принципі, такі природні катаклізми, які бувають, воно, в принципі, впливає і на ринок яблук. На жаль, в таких державах, як Польща, то там десь держава досить сильно впливає на цей процес, вони викупають у підприємців, у фермерів ці яблука і допомагають їм продавати. На жаль, у нас цього абсолютно немає. Страхування – один із способів захистити фермерів від наслідків примх погоди, що широко застосовується у Європі. Асоціація «Укрсадпром» подала пропозицію на розгляд уряду, аби субсидію з державного бюджету частково компенсувати витрати садівникам. Ми виступили за активізацію роботи по страхуванню ватовічних насаджень. Це цивілізований нормальний метод, підхід, і ми бачимо підтримку зі сторони народних депутатів багатьох, зі сторони заступника міністра пана Висоцького. Якщо народні обранці дослухаються до них, то це буде крок вперед для розвитку садівництва. Крім того, хоч галузь і перспективна, та все ж потребує підтримки з боку держави. Була створена програма 2014-2015 рік, де, в принципі, возміщали частинку грошей фермерам за ті, які купляли саджанці, їм, в принципі, йшло возміщення, була обласна програма. Після 2015 року такої програми абсолютно немає. То, звичайно, не лише держава могла би допомагати, але й обласна рада, могла б, влада у цілому і адміністрація ради могли б цим зайнятися і допомогти фермерам. Закінчується п'ятий місяць 2020 року, бюджетного року. Ми не можемо працювати, є державна підтримка, але на сьогоднішній день вона не працює. Мало того, не затверджений ще навіть наказ з нормативами, з механізмом державної підтримки. Тут же час вже закінчена весняна посадка ватовічних насаджень плодових. І от ситуація така, що навіть немає наказу, а не кажу навіть за те, що немає коштів. Варто додати, асоціація «Укрсадпром» створена самими садівниками, їх наразі понад 350 членів для підтримки їх законних інтересів та співробітництва з органами влади з питань удосконалення правового регулювання галузі. Наразі розглядають садівництво в контексті розвитку сільських територій.